Попри те, що вакцину Johnson & Johnson схвалили тільки зараз, багато українців її вже отримали. Адже цим препаратом часто імунізують наших заробітчан у Польщі. Українці, до речі, лідери серед іноземців, які роблять щеплення проти ковіду саме в цій країні. А от Угорщина навіть запрошує наших співгромадян на ін'єкцію. На яких умовах наших громадян вакцинують за кордоном, розкаже Олена Абрамович. Ще кілька місяців тому перші шпальти західних видань розповідали про змагання за вакцини і їх нестачу. Сьогодні ж тренд похвалитися темпами імунізації, а ще доступністю щеплень для всіх верств населення країни. І біженців, як про це розказують у Греції, і трудових мігрантів, на прикладі Польщі. До кінця червня загалом 29 212 іноземців скористалися правом вакцинуватися проти COVID-19 у Польщі. Найбільшу групу становлять громадяни України. Першу дозу вакцини або однодозову вакцину Janssen, Johnson & Johnson, отримали 10 632 громадянина України, натомість дві дози – 1797 українців. Для українських заробітчан та студентів у Польщі вакцинація стала широко доступною місяць тому. На початку червня щеплення іноземцям почали робити не лише у центрах вакцинації, а й прямісінько у пунктах пропуску на українсько-польському кордоні. На кордоні, де достатньо просто показати закордонний паспорт, за надання послуги беруть близько 1000 гривень. У центрах вакцинації, куди зазвичай приходять українці з посвідками на проживання, безкоштовно. Ж вакцинуватися на даний момент в будь-якому відділенні, де роблять щеплення. Просто подаєш свій ідентифікаційний код і можеш зробити щеплення сьогодні-завтра. Раніше, ну десь приблизно місяць тому назад, до 2 місяців назад, були черги для того, щоб записатися, треба було чекати приблизно коло місяця часу. Черг немає, бо практично усі охочі поляки вже щепилися. Українцям дозволили обирати будь-яку вакцину з 4 доступних – Pfizer, AstraZeneca, Moderna та Johnson & Johnson. Взялася вакцинувати іноземців і угорська влада. У першу чергу мешканців прикордонних зон. Для того, щоб щепитися в Угорщині, українцям потрібно мати паспорт та документ, який підтверджує їхнє місце проживання на Закарпатті. Люди, які живуть на Закарпатті, можуть пройти вакцинацію у певних пунктах перетину кордону і пунктах вакцинації прикордонних лікарень, куди спеціальні автобуси доставляють пасажирів від кордону. Відкрили для мігрантів можливість вакцинуватися без попереднього запису і в Австрії. У Відні центр щеплень організували на полях кінофестивалю поряд з міською ратушею. У інших містах – в торговельних центрах. Там використовують вакцину Johnson & Johnson, яку потрібно колоти лише один раз. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».